3, 2, 1, пишемо. Мене зайняло 10 років знайти відповідь. Я забув всього за одну мить. Ну от і все. От і все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь. Yeah, baby, right. Я забув, тут ще пісня. Так, бейбі, так вірно, вправо, так. Вірно, вправо, так. Так, куди йдемо? Так, дитинка направо, наче правильно. Так. Побачимось знов. Вісті очей слідкує. Сотня мене стоїть. Правда не завжди істина. Я не хочу жодних висновків. Сьогодні плину я за хвилею. Я просто стану морем. Сьогодні плину я туди. Я й не скінчений я. Мене зайняло 10 років знайти відповідь. Я забув всього за одну мить. Мені байдуже на все у світі. Тому все таке красиве. Ва-ва-пау. А тут текст є? Ва-ба-да-пау. Ва-ба-да-ба-кау. Так, тут тексту нема. Так, бейбі, так вірно, вправо. Вірно, так. Так, куди? Так. Направо, наче правильно. Нічого або існує. Куди ж ми йдемо? Сотня родів про мене кажуть! Сотня мене народиться! Правда не завжди істина. Я не хочу жодних висновків. Сьогодні плину я за морем. Я просто стану хвилей. Сьогодні плину я туди. І не скінчений я. За мною плине зараза. Чи ти чуєш все це тих, хто жиє? Їх хибний ритм. Це великий оркестр. Тон завжди зміняє. Але хто це зупинить? Коли шторм завершується, синє небо найліпше видніться. Розумієш, хочу це, лише це на весь світ. Сьогодні плину я за хвилею, я стану темним морем.
морем. Сьогодні плину я за хвилею. Не спиняй течія! Сьогодні плину я за пилом. Стану я все світом. Сьогодні плинуть я і той нескінчений я. Вуу! Нескінчений я. Я забув. Бабай.